Привіт! Поки ви додивлялися гру «Кальмара» та обговорювали серіали знайомими, ми підготували для вас дещо з новин культури. Фестив на свіжому повітрі поменшало, однак що нам заважає добре проводити час навіть з приходом холодів? У наступні декілька хвилин дамо вам привід і порадіти, і замислитися. З вами Тетяна Боромбєєва, ви дивитесь «Культ-репортер». 60 років від дня народження Олександра Ройтбурта, українського художника та директора Одеського художнього музею від 18-го року. 8 серпня цього року Ройтбурт передчасно пішов з життя. Втім, музей відзначить його день народження одразу серією подій. Презентацію його збірки «Вірші дилетанта» з ілюстраціями Сергія Жадана та відкриттям виставки «Рой». Презентація збірки віршів пройшла в Одеському художньому 14 жовтня. Над проектом Ройтбурт працював протягом останнього року і встиг завершити його за кілька тижнів до смерті. Вірші художника прочитають Сергій Жадан і президент Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Чорновіт» Святослав Помаранцев. А з 16 жовтня охочі зможуть подивитися виставку, де буде представлено 28 робіт Олександра Ройтбурта, відеоарт, інсталяції та близько 70 архівних фотографій із сімейної та приватних колекцій. Я передбачав, що ця книга це буде мій легальний шлях його запрошувати на всі мої літературні події, які ми робимо. Багато талановитих людей бавилися з віршами, бавилися з побудовами нових конструкцій мовних, і Олександра це чудово виглядає, і тим більше в нього вірші абсолютно для сцени. Це дуже символічно, що саме сьогодні ми святкуємо новий етап в історії Одеського художнього музею, який тепер вже буде Одеський національний художній музей. Тепер трохи новин з одеських театрів. «Москомедія» показала прем'єру довгоочікуваного спектаклю «12 стільців». Шлях до коштовностей на сцені показують в двох діях. Виставу присвятили пам'яті народного артиста України Миколи Завгороднього. Саме він повинен був постати в образі Вороб'янінова. Перші покази вже відбулися, а наступний пройде 23 жовтня. Покваптеся, аби придбати квиток. До того, ще одну колоритну історію показали в Українському театрі. Тут відбулася прем'єра «Золотого теля». Виставу можна переглянути 24 жовтня. Всесвітньо відома українська диригентка Оксана Линів стала музичним директором одного з провідних італійських театрів. Культурний заклад шукав головного диригента, який виконуватиме функції художнього керівника впродовж 3 років. Одразу після успішного дебютного концерту Линів у березні цього року в театрі українські диригенці запропонували контракт. Оксана Линів стала першою жінкою головною диригенткою оперного театру в Італії. Відзначу, що Болонія – це легендарний музичний осередок. У свій час у Болонії навчалися українські композитори Максим Березовський та Дмитро Бортнянський. Тепер талановита українка стане частиною італійського театрального мистецтва. Нагадаю, що з 27 до 31 жовтня вперше в історії Одеської опери відбудеться диригентський майстер-клас Оксани Линів. За 4 дні практики учасники працюватимуть з оркестром та солістами Одеської опери. Стрічка заснована на архівних матеріалах. На початку жовтня у Києві відбулася прем'єра фільму режисера Сергія Лозниці «Бабин Яр. Контекст», який присвячено 80-м роковинам початку масових розстрілів в окупованій нацистами столиці. Картина у вільному доступі вже кілька місяців, проте це перший офіційний показ саме для українського глядача. Фільм показали в урочищі на сцені біля пам'ятника Минора за участі режисера та сербської мисткині Марини Абрамович, яка приїхала до столиці та відкрила інсталяцію «Кришталева стіна плачу». Документальні матеріали розповідають про події, які призвели до вбивства більше ніж 30 тисяч євреїв у окупованому нацистами Києві у 41-му році, а також про наслідки цієї трагедії. Стрічка складається з 24 епізодів, кожен з яких є закінченим сюжетом, прямо або побічно пов'язаним з трагедією Бабиного Яру. Деякі матеріали зберіглися добре, а щось прийшлося реставрувати протягом декількох місяців. За словами режисера, епізоди фільму потребують історичного коментаря, та не варто дивитися на цей фільм очима сьогодення. Тож, свідоцтво Діни Пронічевої на судовому процесі 24 січня 1946 року. Іначе, якщо хоч один вийде оттуда, проговориться в місті, і на наступний день ні один єврей не явиться з місця розстрілу. Ми нас повели.
Только нас не раздевали, уже было темно. Нас повели к этой же песчаной двери. Мы вошли. Нас выставили на очень маленьком выступе, в котором едва можно было удержаться. Стали всех расстреливать. Я закрыла глаза, сжала кулаки, напрягла все мускулы и бросилась вниз до выстрела. Військова драма «Мати апостолів» отримала одразу дві нагороди на іспанському «Калелія Фільм Фестивал». Стрічку українського виробництва визнано ліпшою у номінації «Найкращий фільм», а Зазу Буадзе – найкращим режисером. На розсуд журі було висунуто 380 картин, а за головні призи змагалися всього 6 фільмів – з Японії, Чехії, Фінляндії, Іспанії, Великобританії та України. У сюжеті матір шукає свого сина на окупованій території, а заради його порятунку жінка готова пройти крізь війну. Режисер змалював реальні події, що відбувалися на сході України у 2014 році. Фільм присвячено матерям, діти яких загинули, захищаючи Україну. У кінотеатрах його можна буде побачити з 3 грудня. Командир самоліт від хутора відвів, тому сам не встиг прыгнути. В Україні відбувся етап світового змагання з брейкінгу Red Bull BC One Cypher Ukraine. Переможцями стали бі-бой Кузя зі Львова та бі-гьорл Кім з Києва. Вже у листопаді вони продовжують шлях до лідерства на світовому фіналі у польському Гданську. В українському сайфері взяли участь 16 бі-боїв та 8 бі-гьорлс. Судили та обирали найкращих світові зірки брейкінгу з Франції, США та Бразилії. Національна онлайн-платформа з цифрової грамотності. В Україні стартував освітній проєкт у форматі серіалу. Поки що тільки в тестовому режимі, але на сайті вже доступні кілька сезонів. Для бізнесу, молоді, військовослужбовців, медиків та таке інше. Участь в цьому серіалі взяли українські зірки та експерти різних сфер цифрової діяльності. Кожен сезон глядачі можуть переглянути українською, російською та жестовою мовами. Головне, проєкт безкоштовний і направлений на широку аудиторію. В його основі загальноєвропейське стандарти викладання та оцінки цифрової компетентності. Після проходження курсу можна скласти тестування та отримати сертифікат. Ініціатива дійсно цікава, тому рекомендую познайомитися з ресурсом ближче. Мене захоплюють та водночас бентежать всі ті можливості, які інтернет надає нашим дітям. Щоб вони отримували максимум користі від цих можливостей, треба навчити наших дітей користуватися технологіями безпечно. Тому я тут. І я досліджуватиму ці питання разом із вами. Електронна петиція з проханням повністю заборонити концертну діяльність артистів з Росії набрала необхідні для розгляду 25 тисяч голосів. І автором виступив Ігор Кондратюк, той, що караоке на Майдані. Ініціатива зареєстрована на сайті офіційного інтернет-представництва президента. У ній пропонується накласти повну заборону на концертну діяльність російських артистів, які не виступили проти російської агресії на сході України і у Криму. Інша сторона питання вже встигла обговорити це у мережі. Не только концерты российских артистов им пора запретить, но еще и газ, горючее, электричество, товары народного потребления. Короче, все надо запретить из России. На свои пусть живут. Эти петиции – Филькина грамота и нужны только для привлечения внимания общественности. Ни в одной нормальной стране мира эти инициативы никто не рассматривает. Может быть, какой-нибудь украинский депутат на этом похайбится, но на этом все. А как же украинские артисты, которые отдали Крым, развязали войну на Донбассе, наживались и, наверное, продолжают наживаться на этой войне? Они и так продолжают выступать на украинских экранах и трибунах, не забывая при этом кататься в Россию на гастроли. И как теперь быть с главным культуроносным украинским артистом, который бегал от военкомов, отказываясь захищать Донбасс, тем самым не противодействуя оккупации и агрессии?
Автор петиції вважає, що любов до носіїв культури країни-агресора викликає в українців шведський синдром. Ймовірно, йдеться про стокгольмський синдром. За законом, Володимир Зеленський має розглянути петицію, тож чекаємо реакції найближчим часом. Не можу вас залишити без музичних новинок. Діяч української реп-сцени Кречет випустив новий україномовний трек під назвою «Колись». На цей раз біти та семпли розбавили голос та гітара. Вийшла не по-реперськи зворушливо. Відзначу, що Кречет став одним з героїв цьогорічного нагородження Rap UA Awards, що відбулася у вересні. Музикант був визнаний проривом року та забрав номінації «Краща колаборація» та «Кращий кліп». Музикант ретельно приховує свою особистість і продовжує добувати меломанів на прочут вивіреними треками. Я тягну тобі руку, ми йдемо звідси разом. З нами темна нічка, та я бачу горизонт. Ми нікому не казали, щоб вони не заважали. Лємося, як вода, любов – це більше, ніж слова. Звісно, хочеться кудись піти та пошукати веселощі. Проте, в першу чергу, подбайте про свою безпеку. Такі часи. Обирайте, чим зайнятися у найближчі вихідні. А з нас нова добірка новин найближчим часом. Слідкуйте за культурним життям та залишайтеся з репортером.